Всім привітулі, дівчульки, мальчишки. Коротше, сьогодні буде в нас такий бюджетненький салатик. От, свиного сердечка. Це зараз обріжемо ці трубочки всі. Так. Для цього нам треба картошечка отварна, морковочка, яйця отварні. Так, ось. Укропчик свіженький. Тут у нас огурчики. Треба додати трошки. Помиємо зараз. І горошок. Значить так, зараз це будемо нарізати кубиком мелким. Картошечку, морковку, це все будемо нарізати кубиком. Так, дівчатки, отак. Бачите, спочатку ми вдоль, потім поперек. І отак от мелко-мелко нарізаємо. От, бачите? Так, сердечко ми вже нарізали з вами. Бачите, такі кусочки маленькі. Так, девочки, картошечка у нас уже тут в салатике. Тут у нас морковочка. Значит, тоже мы ее разрезаем вот так вдоль. Потом, что вот так она получается у нас. Потом вот так полосочками. И пошли кубики у нас. Девочки, такие у нас кубики, видите? Так, теперь яички. Тоже это, видите? И потом у нас будет красивый кубик. Вот уже наши яички тут в салатику. Зараз мы будем крошить укропчик. Девочки, салат придется разделить на две частины. Почему? Объясняю. Папа моего мужа не любит такий салат із свіжим огірочком. Придеться зробити соленим, йому хватить якраз на пару порцій. А нам зробила його діткам із звичайного свіжого огірочка. Не хочуть соленим. От, коротше, робимо, дівчатки. Це теж зараз кришимо мелким кубиком. Так, ось наш кубик. Бачите, такий. Так, і також маленькими кубиками наріжемо наш звичайний свіжий огірочок. Так, бусинки, наш салат уже ми накрошили. Добавляємо сюди майонез. Можете додати, як звичайний куплений майонез. У мене ось куплений. Зараз розверну його. Королівський смак. От. Можете зробити свій домашній. Добавляємо. Так, все тщательно перемішую. Так, дівчатки, додала я горошок і все тщательно перемішую. Дивіться, яка красота виходить. Так, дівчушки, тут ось, бачите, свіжий огірочок ми додали. Зараз я розмішаю. Тут ось в другому лоточку солений огірочок. Це для папи. Тоже зараз перемішуємо і викладемо на тарілочку. Так, девочки, такий салатик у нас красивий получився. Всім приятного апетиту!